В ефірі «Подільська панорама». В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Немає тепла, немає навчання. Через дефіцит газу на Хмельниччині закрили навчальні заклади. Моральна компенсація за холод. Теплопостачальну компанію «Шепетівки» зобов'язали відшкодувати невчасно розпочатий опалювальний сезон. Півроку у полоні двох прикордонників з Хмельниччини обміняли на російських військових. Більше половини усіх дитсадків, шкіл і закладів профтехосвіти Хмельниччини, які опалюються газом, відсьогодні закриті. Через нестачу блакитного палива Кабмін доручив навчальним закладам країни повністю зупинити роботу. Вимушені канікули в області триватимуть до 6 березня включно. Наразі з 518 відомчих освітянських котелень 313 працюють на газу. 209 закладів освіти мають централізоване опалення, каже директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Кількість закладів, які не працюватимуть, департамент уточнює. На даний момент відомо те, що навчальний процес буде продовжений в Ізяславському, Новоушицькому, Полонському районах, у містах Славуті, Старокостянтинові та Нетішині. Вирішується питання остаточно, що буде у місті Хмельницькому, а також навчання буде продовжено у навчальних закладах об'єднаних територіальних громад Полонської, Летичівської, Меджибільської, Ганопільської, Китайгородської, Понінківської об'єднаних територіальних громад. Моральної компенсації від підприємства «Шепетівка Енергоінвест» за несвоєчасне теплопостачання домоглися через суд двоє місцевих жительок. Товариство має сплатити позивачкам по 500 гривень. Про це йдеться у тексті рішення Шепетівського міськрайонного суду. Нагадаю, опалювальний сезон 2017 року у Шепетівці розпочався із запізнення майже на місяць. Малогабаритна квартира у середмісті Шепетівки. Опалення тут з'явилося на 3 тижні пізніше від запланованої офіційної дати. Замість 23 жовтня – 13 листопада. Господарка у селі Валентина Кравець – одна з двох позивачок, які у листопаді звернулися до суду про відшкодування їм моральної компенсації за несвоєчасне теплопостачання від товариства «Шепетівка Енергоінвест». У мене було 10 градусів, жіночки, он було 9 градусів у хаті. У мене було 10, бо в мене ото як сонце світить, в неї там сонце не світить, то від мене як не палили. Олександр Кондратюк – чоловік другої позивачки Ольги Шпортун та представник обох жінок у суді. Шепетівчанин розповідає, ідея шукати справедливості виникла тому, що через холодні батареї змушені були мерзнути у квартирі та витрачати кошти на додатковий обігрів. Перед зверненням до суду, зізнається Олександр Кондратюк, довелося збирати стос документів. Да, я включав каміни, я плював на гроші, я використовував газ, використовував електроенергію. Таким способом ми зігрівалися. Я навіть брав довідку з міської ради про те, що в Шепетівці не сталося форс-мажорних обставин з травня місяця по листопад, що котельні не провалилися під землю. Вирок на користь позивачок про моральну компенсацію Ользі Шпортун та Валентині Кравець підтверджують у Шепетівському міськрайонному суді. Суддя-спікер Олександр Березюк зазначає, донині з таким позовом інші шепетівчани не зверталися. Шепетівським міськрайонним судом розглядалася цивільна справа за позовом Кравець та Шпортун. У цій справі 7 лютого було винесено рішення, яким цивільний позов задоволено частково, здійснено моральну шкоду по 500 гривень на кожного. 12 лютого був виповнений повний текст рішення. Час на оскарження надається 30 днів. Тобто після 12 березня 2018 року, якщо рішення не буде оскаржено, воно вступає в законну силу. У тексті судового рішення йдеться про те, що представник теплопостачального підприємства ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» позовні вимоги не визнав. Дізнатися більше наразі не вдалося. У Енергоінвесті коментувати ситуацію відмовилися, посилаючись на те, що судове рішення ще не вступило у законну силу. Поки дві позивачки чекають на моральну компенсацію, інша шепетівчанка Альона Подгурна демонструє наслідки затримки опалювального сезону. Каже, зараз не віриться, що влітку у цій кімнаті зробили ремонт та поклеїли нові шпалери. Сталося саме тоді, коли не було опалення, ми мерзли всі, тому що тоді було холодно, було дуже сиро. Менше 15 градусів, навіть з тим, що я включала УФО, воно просто так не обігрівало. Вже вони пообдиралися ці обої, тому що там далі, там повністю все з цим за диваном, воно все поотставало, воно просто вісить. Я планую переходити на індивідуальне, коли в мене буде можливість, тому що це набагато дешевше буде і
буде тепліше, я собі буду сама контролювати і я буду знати, за що я плачу гроші такі. Пані Альона стверджує, серед її знайомих шепетівчан є ті, хто, як і вона, планує у майбутньому переходити на індивідуальне опалення через острах пережити події осені 2017 року. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Із російського полону звільнили двох українських прикордонників, які родом з Хмельниччини. Це Ігор Дзюбак і Богдан Марцонь. Вони зникли у жовтні 2017 року в Сумській області на кордоні з Російською Федерацією. Згодом були арештовані в Росії на 2 місяці за статтями «Незаконний перетин кордону» та «Злісна непокора працівникам правоохоронного органу». Сьогодні на Харківщині Ігоря Дзюбака та Богдана Марцоня обміняли на 2 російських військових. Звільнені з полону прикордонники кажуть, найбільше зараз хочуть побачити рідних. Ви скучили за рідними? Дуже скучив. Яке ж зараз найбільше бажання у вас? Обняти їх і не відпускати ніколи нікуди від них не відлучатися. Ви дивитеся Подільську панораму, далі анонс її другої частини. На 15 років до в'язниці підозрюваного у вбивстві матері, тіло якої 4 місяці пролежало у квартирі, взяли під варту. Віктор Бурлик проти облдержадміністрації. Депутат обласної ради подався у суди з вимогою прибрати пропускний пункт з будинку рад. Хмельницький очима чужинців. В арт-центрі «Масло» показали колективний портрет міста. До 15 років позбавлення волі загрожує чоловіку, якому інкримінують вбивство матері. Йому вже оголосили про підозру і зараз він перебуває під вартою, повідомили речник обласної поліції Інна Глега. Нагадаю, у Красилові в одній з квартир виявили тіло жінки, яку вбили ще в жовтні минулого року. Кілька місяців труп пролежав у зачиненому помешканні. Тіло випадково виявив друг загиблої. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Квартира в одній з багатоповерхівок Красилова. У цьому помешканні загибла проживала сама. Часто бувала за кордоном, тож зникнення жінки ніхто не помітив. Про це говорить Валерій Павлович, котрий назвав себе її товаришем. Він має ключі від квартири і, каже, періодично навідувався сюди перевірити, чи працює система опалення. Під час останнього візиту і натрапив на тіло. Кімнату відкривають двері, диван, тако лежить щось до дивана і накрите веретою. Покривало. Що ж ти, але ж бачиш, що це вже не зразу було стукнуло, що, тому що конфігурація, знаєте, людини, а хто може бути? Я відкинувся, покривало. Надіжда. Поліція встановила, що труп жінки пролежав у квартирі кілька місяців – з жовтня до кінця лютого. Тіло жіночої статі, яке було з явними ознаками розлагання, візуально було видно, що вказане тіло пролежало не один місяць. Судово-медичний експерт встановив, що на тілі покійної були значні тілесні ушкодження у вигляді перелом правих та лівих ребер. Саме це могло б і спричинити смерть. Жінка 1960 року народження мала сина, саме він поки єдиний підозрюваний, кажуть у поліції. Чоловіка затримали в Черкаській області. Раніше він уже двічі відсидів за ґратами за вчинення грабежів та розбійних нападів. Підозрюваний каже, того дня у нього був конфлікт з матір'ю. Вона прибігала за мною з качалками, почала махати, там розмахувати. Вчила так, що... Це качалка, я її не скучав. Десь 2-3 рази. Все, вона упала на коліні. Я закрив двері і почав швидко одягатися. Оделся і уїхав. Зараз підозрюваний під вартою, йому інкримінують умисне вбивство. За це він може сісти до в'язниці на 15 років. Вікторія Паламар, новини Поділля Центр. Чоловіку, якого підозрюють у смертельній ДТП у Шепетівці, 1 січня продовжили запобіжний захід. Відповідне рішення ухвалив Шепетівський міськрайонний суд. За інформацією прес-служби суду, чоловіку оголосили про підозру у вчиненні ним ще 6 кримінальних правопорушень. Підозрюваний перебуватиме під вартою до кінця досудового розслідування 1 квітня. Нагадаю, йдеться про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася 1 січня 2018 року. Шепетівчанин виїхав на тротуар та збив матір з дитиною в візку. Від отриманих травм жінка загинула на місці, а дворічний малюк тоді потрапив до Хмельницької міської дитячої лікарні. З місця події кермувальник втік, але був затриманий правоохоронцями.
Депутат обласної ради Віктор Бурлик звернувся до суду із зустрічним позовом проти облдержадміністрації. Він вимагає демонтувати контрольно-пропускний пункт у будинку рад, а також визнати недійсним договір його зберігання в облдержадміністрації. Позовні заяви Віктор Бурлик направив до Хмельницького міськрайонного та окружного адміністративного судів. Подробиці у сюжеті Ірина Аріон. Віктор Бурлик проти облдержадміністрації. Депутат обласної ради, якого судять за хуліганство в ОДА, подав зустрічні заяви. Підготуємо надзвичайно багато позовів. Це і на обласну адміністрацію, і на завод «Темп», і Вищу раду правосуддя стосовно дій судді Дружкової, яка дала дозвіл на відвід судді Трембача. Я, чесно кажу, не літаю в ілюзіях того, що суд буде боротися проти адміністрації, проти цього тиску, але все, що можемо, ми працюємо в цьому правовому полі. Нині у Хмельницькому міськрайонному суді розглядаються дві справи, де фігурує Віктор Бурлик, каже речниця Алла Плінська. Розглядається кримінальна справа по обвинуваченню Бурлика за статтею 296 частини 1, це вчинення хуліганства. Наразі підготовче судове засідання призначено на 30 березня. Також Бурлик звернувся до суду із позовом про визнання недійсним зберігання договору, який укладений між Хмельницькою обласною державною адміністрацією та заводом «Темп» стосовно зберігання контрольно-пропускного пункту. Наразі ухвалою судді дана позовна заява залишена без руху, оскільки вона не відповідає вимогам чинного законодавства і позивачу встановлено строк для виправлення недоліків. В юридичному відділі облдержадміністрації запевняють, підстав для визнання недійсним договору на зберігання контрольно-пропускного пункту наразі немає. Даний договір є дійсний, ні з ким не скасований. Його дія буде припинена тільки після того, як покладодавець, а саме завод «Темп», попросить нас повернути їм їхнє майно. Відсутність голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука на судових засіданнях у цій справі як свідка Валентина Людвік коментує так. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, саме статті 65 Кримінально-процесуального кодексу, свідком, на чому наполягає сторона Бурлика, може бути тільки та особа, яка була дійсно присутня, яка може свідчити про те, що про ті події, які відбувалися. Оскільки Олександр Олександрович Корнійчук не був присутній під час вчинення правопорушення, тому він не зобов'язаний бути у суді, що й визнано судом. Право за позовною заявою про демонтаж контрольно-пропускного пункту у Хмельницькому окружному адмінсуді розглядатимуть 21 березня. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Неякісні реставраційні роботи та погана система водовідведення. За висновком профільних фахівців Подільського експертно-технічного центру Держпраці, такі основні причини обвалу муру старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив директор історичного музею-заповідника Олександр Заремба. За його словами, поки невідомо, скільки коштуватиме і чи довго триватиме нова реставрація муру. На виготовлення проєктно-кошторисної документації та аварійні роботи міська рада наразі виділила 700 тисяч гривень. Але це попередня сума, сказав Олександр Заремба. Нагадаю, мур північного бастіону старої фортеці у Кам'янці-Подільському обвалився 14 лютого. Востаннє реставраційні роботи на цій ділянці проводилися у 2007 році. В обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді читали Шевченка учні зі всієї Хмельниччини. Там відбувся фестиваль, присвячений 204-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Які твори Кобзаря серед улюблених у сучасної молоді краю, знає Тетяна Ворожцова. Гарячку сіям, французів лаєм, продаєм, або ж кукайте програєм. Людей, не негрів, а таких хрещених. Ця поема «Кавказ» у виконанні Назара Бігняка. Хлопець переконує, що любить творчість Шевченка. І знає більше, аніж пропонує шкільна програма. Зі сцени читав поему Шевченка «Кавказ». Вона якби пророкує Шевченко, він як писав, то він був пророком. Він писав те, що було тоді, але воно відбувається зараз. У нього практично всі такі вірші, через це мені вони подобаються. Конкурсанти Хмельницького фесту запевняють, що кожен знайшов у творчості Кобзаря те, що йому найбільш імпонує. Бо лише так можна повністю розкритися на великій сцені. Я обрала вірш «Русалка», тому що він мені дуже сильно подобається, він глибокий, і я можу всю себе розкрити, коли його читаю. Тараса Григоровича Шевченка я ще читаю «Утоплену»,
на панщині. Мені також дуже сильно подобається те, що він, як він описує, його поезія. Вважаю, що твори Шевченка досить актуальні, адже в Україні на наш час відбувається антитерористична операція, і саме твори Шевченка пробуджують активну громадянську позицію в кожному українцеві. Діти виступали у молодшій і старшій категоріях. Фестиваль зібрав більше 200 учасників зі всіх міст і районів Хмельниччини. Сьогодні неодноразово говорилося про те, що твори Тараса Григоровича Шевченка є, так би мовити, пророчими творами. І діти з великим задоволенням приїжджають на цей конкурс. Я думаю, що це надзвичайно допомагає в роботі педагогам і ще більше допомагає у становленні самих вихованців. Голова журі Павло Хорошенюк каже, що оцінювали учасників не лише за акторську майстерність. Перед усім для нас важливо те, що вибрали діти, які вони вибрали твори, чим вони переймаються в творчості Шевченка. Переможці змагань візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі «Дивосвіт Мельпомени» у Києві. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Подивитися на обласний центр очима фотографів, які ніколи раніше у ньому не були, пропонує в ці дні своїм відвідувачам галерея «Масло». Світлини, які там експонуються, це результат 10-денного перебування 3 художників з України, Польщі та Білорусі у Хмельницькому чи поблизу нього. Що з того вийшло, дізнавалася Наталя Захарчук. Усі 3 фотохудожників були в рівних умовах, працювали у місті, в якому вони раніше ніколи не були. І саме це, за задумом куратора проекту Олександра Мехеда, мало стати цікавим як для самих художників, так і для глядачів. Мені дуже цікаве життя малих міст. Мені дуже цікаво, як відбуваються ці процеси трансформації українського суспільства і наскільки Хмельницький відчуває себе хмельницьким, чи Хмельницький хотів би повернутися, стати Проскуровим. Чим може бути цікавий цей проект для місцевих жителів? Мені хотілося вірити, що це таке знайомство з тим, якою може бути сучасна фотографія, з тим, як, дивлячись на щось ніби в одну точку, можна побачити різні речі, якщо це показують 3 різних майстри. Світлини українського фотографа Валерія Мілосердова – це розповідь про будні хмельницьких волонтерів і простих людей із села Розсоша, які допомагають армії. Фотограф каже, що його робота – це інструмент, який відкриває іншу людину, а не просто картинка, яку ти зробив і забув. Проєкт мій називається «Засоби зв'язку». Він ґрунтується на соціологічних опитуваннях українського суспільства вже за 4 роки. Там в рейтингі довіри лідером є армія та волонтерські організації. І мене цікавлять ці зв'язки, які нові зв'язки, які з'являються в українському суспільстві. Білоруському фотографу Олексію Шинкаренку, на відміну від його колег по резиденції, цікаво було познайомитися із Хмельницьким, якого вже нема. Він відкривав наше місто через старі фотографії, які вивчав у фондах Державного архіву Хмельницької області та музею історії міста Хмельницького. Маріуш Шворецький – фотограф-документаліст. У Хмельницькому його цікавило все те, що й цікавить у Польщі – буденне життя людей. Всі фотографії, пруч невілу, сам зроблені спонтанічно. Всі фотографії, за винятком небагатьох, були спонтанними. Тільки зрідка просив людей попозувати, і це одразу видно. Подивіться на цю світлину. Старша пані і дівчинка, а погляд той самий. Це мене здивувало, що старші люди і діти однаково дивляться на якісь речі. Подобні бачать на життєвістах. За словами куратора виставки Олександра Мехеда, цей проект є живим експериментом, в якому взяли участь як самі фотографи, так і ті, хто прийде дивитися на їхні світлини. Місцевий житель є кінцевим споживачем цієї виставки. Тобто від того, чи скажуть, що вони нічого не зрозуміли, окей. Хтось, можливо, скаже, вони зрозуміли, окей. Тобто я не можу визначати рамки, я можу створити тільки експозицію, продумати логіку, як її дивитись. Виставка експонуватиметься в галереї «Масло» до 22 березня. Наталя Захарчук, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Волейбольна жіноча команда вищої ліги «Новатор» готується до фіналу чемпіонату України. Останні зустрічі «Новаторки» провели з франківськими суперницями, здобули 3 перемоги та очолили турнірну таблицю змагань. Завтра Хмельницьке Поділля зіграє матч-спаринг з Чернівецькою Буковиною. Відбудеться він на полі суперника о 14-й годині. Нагадаю, товариськими іграми в Поділлі заповнюють паузу в 2-й лізі чемпіонату України з футболу. У міжсезоння хмельничани зіграли з Волочиським агробізнесом, Колосом із Ковалівки, Тернопільською та Вінницькою Нивами і Житомирським Поліссям. Це буде 6-й матч-спаринг для Поділля в цьому році. У 2-й лізі команда стартує 31 березня.
На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо, що були з нами.